Христос Воскрес! Шановні мої ліквідатори, шановні духовенство, шановні представники влади, громад, міської, районної та держадміністрації. Сьогодні ми зібралися в День пам'яті 31-ї роковини Дня техногенної катастрофи, Чорнобильської катастрофи. Скільки років вже пройшло, але ми всі з вами, ліквідатори, несемо важкий хрест цього дня, який ми з вами завжди споминаємо, як сьогодні. І я його споминаю. Це теж був квітневий день, трошки було тепліше, градусів 20. Ніхто нічого не знав про цю біду. Лише через декілька днів, коли вже вийшли в Києві діти, святкували 1 травня, і ніхто нікому тоді не сказав ні слова. Всі під відкритим небом виходили і святкували. Сьогодні це з біллю ми споминаємо, тому що якби тодішня влада могла завчасно попередити і сказати, яка біда случилася, ніхто цього не говорив. Лише коли заговорили западні країни, скандинавські, тоді тільки нам стало це вже відомо. Коли сталася катастрофа, весь народ був згуртований. І я як зараз вспоминаю, що тільки з нашої міліції в звітний загін виїхало 25 молодих хлопців, коли ми війшли в звітний загін Хмельницької області. І інші працівники лікарні, автоколони наші, будівельники, всі професії, які були потрібні для того, щоб вгамувати цю страшну катастрофу. Йде багато років, але відлуння сьогодні віддається на наших душах, на наших тілах, на наших хворобах. Ми знаємо всі, що держава ізначально і по сьогоднішній день, на жаль, не ставиться відносно цих хвороб, я вже не кажу за якусь іншу матеріальну допомогу, але щоб сьогодні тільки рішили, буквально рішають, щоб дати хоча б тим сахарникам, покаліченим людям, гіпертонікам, хоча б ліки, чи безкоштовні, чи хоч за півціни. Тепер тільки рішається, не знаю, чи воно вже почалося, але ми надіємося, що хоч дадуть нам прожити ще як і рік-другий. Важко сьогодні також згадувати про тих людей, яких сьогодні з нами, на жаль, немає. Але ті люди і ті люди, які сьогодні стоять, ліквідатори, я знаю точно, що ні одна особа з нашого району і інших в нашій області, ні одна душа не зрепіла, коли треба було їхати в перші дні. Ми всі працювали, як зараз дивлюся, під відкритим небом. Безперервно літали вертольоти і інша техніка. Під'їжджали пожарні машини, водовози, які відкачували від реактора. Це важко передати, але воно, на жаль, стільки років пройшло, воно все перед очима. Я думаю, що сьогодні у нас іще одне, шановні мої, випробування, де гинуть наші молоді, щирі українці, і душа сьогодні розривається, бо в мене також є син, який вже 2.5 роки на фронті. Я всім співчуваю, вдовам, і сьогоднішнім, і тим чорнобильцям. І тут в нас є присутні ще ветерани Великої Вітчизняної війни, я також схиляю голову, афганці. Всі якось так, що на кожне покоління прийшла така важка доля. Але я знаю, що наш український народ, наш менталітет і сила духу народу переможе, які б важкі випробування не стали на нашу українську долю. Я сьогодні хочу поіменно згадати ліквідаторів, яких сьогодні нема з нами тут, на цій площі, перед пам'ятником мирного атому, і нема вже з нами.
Вдовам низький уклін Андрушко Ігора Євгеньовича, вдові Вадаєва Геннадію Миколаївичу, вдові Вачилова Олега Дмитровича, вдові Грохольського Олександра Миколаївича, вдові Роляк Борису Михайловичу, Захарчук Світлані Миколаївні, вдові Корчевського Володимира Борисовича, вдові Крикій Василя Дмитровича, вдові Лошак Віктора Петровича, вдові Марчук Володимира Ілліча, вдові Мінькову Дмитру Олексійовичу, вдові Мотра Василя Леонтьєвича, вдові Новачук Василя Порфировича, вдові Омельчук Петра Івановича, вдові Поліщук Миколі Романовичу, вдові Полубану Ніні Федоровні, вдові Рудому Олександру Віталійовича, якого також немає, вдові Грудюка Степана Яковича, вдові Степанському Дмитру Володимировича, вдові Сільвіструка Сергія Миколаївича, вдові Нікітюк Павла Трохимовича, вдові Циндрина Івана Васильовича, вдові Сузевича Володимира Францевича, вдові Черетюк Володимира Григоровича, вдові Чобр Григорія Броніславовича, вдові Чорна Петра Васильовича, вдові Якимова Олександра Миколаївича, вдові Яцковського Олександра Миколаївича, вдові Шлабак Володимира Юрійовича, вдові Кравчука Микола Васильовича, вдові Панасюка Анатолія Миколаївича, вдові Войчука Леоніда Ігнатьовича, вдові Ткаченко Анатолія Миколаївича. Серце тремтить, тому що за 31 рік ці люди пішли ще молодими, оставивши ще неожених дочок і синів, не дочекавшись своїх внуків поженити і замуж віддати. І це серце болить кожного із нас, а можете представити, як цих людей, котрі остались без своїх молодих хазяїв, батьків і дідів. І нема жодного року, щоб ми не хоронили ліквідаторів. І вже маємо цього року одного чорнобильця, котрий також помер від тяжких хвороб, які посягли наші і посягають наші душі. Я схиляю низько голови перед тими, кого сьогодні немає з нами. Всім вам, дорогі мої ліквідатори, хочу сказати вдячність завдяки міській громаді, міському голові і його громаді, районній раді, районній державній адміністрації. Завдяки їм ми можемо ще сьогодні зібратися тут і отримати хоч ці слова вдячності, якісь подаруночки і грамоти. Завдяки їм я дуже вдячний. Дуже вдячний керівництву за те, що, тому що ви бачите, держава нічого нема. Навіть на 30-ту роковину жодної медальки, якоїсь грамоти від Верховної Ради, Кабінету міністрів і так далі, нічого немає. Ми все переживемо. І ми не йшли за нагородами, а ми йшли за почуттям свого серця, бо ми знали, що ми є щирі українці, ми є захисники, і ми остаємося ними до кінця. Я хочу згадати хвилиною мовчання тих ліквідаторів, яких з нами сьогодні немає.